Ну що, друзі, повертаємося до студії. Вже готую вам презентувати гостя, якого анонсували трохи раніше. Дмитро Бачинський завітав до нас сьогодні, організатор благодійного концерту органної музики. Вітаємо вас, вітаємо, що зранку завітали до нашої студії. Доброго ранку. Отож, 29 жовтня відбудеться благодійний концерт. Для початку хотілося б дізнатися, як взагалі народилася ідея цього концерту. Якому присвячено цей концерт, куди будуть надіслані кошти? Доброго ранку всім телеглядачам, вам. Саме ідея виникнення цього концерту, це була спонтанна ідея. Я був в Харкові, і щоб якось дізнатися про структуру і взагалі види розвагів, да, в Харкові, я в інтернеті знайшов про те, що в Харкові існує органний зал. От, я вже був на таких концертах органних, але хотілося б побачити іще розбіжності, да, між ними. Тому я пішов на цей концерт, отримав колосальне задоволення, сподобалось і знайшов саме органіста через соціальні мережі, Фейсбук цього органіста, і так ми з ним поспілкувалися. Була спільна... Тобто з Максимом Сидоренком ви не знайомі були до цього? Були, до концерту ні. А так в Фейсбуці ми почали спілкуватися. Я, в принципі, маю також музичну освіту. Тобто в нас було про що поговорити, в принципі. Спільні точки дотику є. Спільні точки дотику, так. Да. І, в принципі, в мене виникла така ідея, а чому б не зробити, тому що чому ми повинні їздити до інших міст, маючи у нас в Миколаєві ресурс такий як орган в костелі Святого Йосифа, да, на Декабристів. Чому у нас, власне, немає таких концертів? Тому я йому запропонував, ще не знаючи, просто запитав, чи була б у вас можливість, да, і бажання приїхати до Миколаєва і зробити такий якби концерт, щоб Миколаїв також розвивався і в культурному напрямку, в принципі. То він, я погоджуюсь, да, якщо є можливість, будь ласка, в принципі, якби не проти. Я приїхав до Миколаєва, пішов до костела, до отця Олександра Репіна, який є наставником Римо-католицького костелу Йосифа. Ми з ним поспілкувалися. Звичайно, він не був так в захваті, тому що він опозиціонує даний орган як структурну одиницю храму Божого. Але в мене потім знову виникла ця ідея, чому б не зробити його якби благодійний. Тобто всі виручені кошти були б направлені на благодійність. Тобто, із благодійною метою? Так, змішати, да, якби, і хороший, корисне, і приємне відчуття, да, від цього концерту. І тоді отець погодився. І тоді отець погодився, так. Його не було вибору. Так. Всі зібрані кошти на афіші, яку ми бачимо, будуть перераховані на лікування Кирпичова Максима, 2,5 роки. Що в нього за проблема? Хотілося б дізнатися, як з ним. Справа в тому, що чому випав так вибір на саме цю дитину, тому що, ну, дитина боїться, в принципі, в свої 2,5 роки він уже переніс 2 операції по іншим патологіям, в принципі, і успішні операції. Зараз в нього існує вроджений вивих обох бедер, стегон. Тобто, на жаль, хлопчик всі 2,5 роки не може стояти, ходити і так далі. Є можливість допомогти цьому хлопчику, тобто, щоб він міг стояти і навіть ходити. Я вчора розмовляв з хірургом, також з Харкова, на рахунок, який консультував хлопчика, і, ну, по-колегіальному, бо я сам також лікар, да, і ми так поспілкувалися, чи є взагалі можливість і у цього хлопчика ходити. Каже, є, якщо буде після оперативного втручання, буде реабілітація, будуть батьки займатися і так далі. Тобто, ви знаєте, якби 2 операції вже були, і доволі серйозні операції. І тут є можливість взагалі дати можливість дитині нормально розвиватися і нормально двигатись, ходити, займатися собою. Стати повноцінним членом суспільства. Тому я думаю, що якщо я
думаю, що не може, може і не буде повної суми взагалі на ріку, але якась сума буде. Але поштовх до операції, до операції буде. А взагалі операцію цю проводити можна в Україні і де, в якому місці? В цьому ж, це ж буде в Харкові чи в Миколаєві? Ні, це буде в Харкові, в Інституті ортопедії і травматології. От, ну, на жаль, в Миколаєві такі операції не роблять з такими маленькими дітками. Угу. А взагалі, як познайомилися з цим хлопчиком? Можливо, були якісь попередні акції? Чи... Ні, я просто звернувся до соціальних структур і соціальних служб, і вони мені дали певний перелік дітей, які потребують допомоги. Саме хотів для діток зробити. Ну, ті громадяни нашої України, які будуть, да, піднімати Україну. Приєднатися до благодійного концерту можуть абсолютно усі бажаючі, чи є якісь попередні придбання квитків для того, щоб все вітати? Ну, дивіться, я хотів взагалі зробити якби безкоштовний даний концерт, але, ну, так поспілкувався вже з людьми, які організовували такі заходи, то порадили зробити таку символічну ціну за квиток, і це буде 50 гривень за квиток. Вміщується в даному костелі близько 150 людей, які можуть сидіти, в принципі. Але там є дуже багато місця, де можна, якщо люди бажають, просто прийти послухати орган, бо не так часто відбуваються такі концерти, то прошу, завжди двері відкриті і так далі. Але я планую ще зробити такі бокси, да, якщо у когось будуть бажання взагалі залишити допомогу, то да, залишиться. Всі кошти будуть перераховані на рахунок, але, ну, в принципі, не на рахунок. Мама з Максимом живе у нашому Вітовському районі, в принципі, так що я з ними на постійному спілкуванні, і я зразу вже їм передам. Без комісії, що називається. Да. В плані того, що це, звичайно, потрібно якнайшвидше зібрати ці кошти, тому що, ну, так, з медичної точки зору йде зменшення, як би вам так сказати, м'язової тканини, да, в ножках, тому дістрофія м'язів, і тому дуже тяжче буде потім відновити саме цю м'язову структуру. Тобто це треба зробити якнайшвидше. Тому... Ми сподіваємося, що дійсно зберете і гарну суму грошей для того, щоб вилікувати дитину. А чи є у вас в планах продовжити це, зробити традицію і організовувати такі благодійні концерти органної музики, щоб допомагати іншим дітлахам? Ну, якщо буде попит, якщо люди відвідають цей захід і будуть якби не проти продовження цього напрямку, то чому би ні? А це може стати постійно, так? А саме головне, що ми можемо і отримати власне самі задоволення від прослухання цієї музики і допомогти. Ви знаєте, я так довго шукав, як назвати даний концерт, назвав «Яке щастя жити не тільки для себе». Так, а допомагаючи тим, хто потребує цієї допомоги, 29 жовтня, нагадуємо ще раз, о 16-й годині, костел Святого Йосипа, це вулиця Декабристів, 32, відбудеться благодійний концерт органної музики. Максим Сидоренко, соліст Національного будинку органної та камерної музики України, з Києва завітає до Миколаєва і презентує всю свою майстерність. Запрошуємо, будуть дуже багато відомих творів, це і Бах, і Бетховен, і Моцарт. Власне, так як по структурі Римо-католицького костелу, орган знаходиться ззаді, а люди сидять внизу, ззаді і зверху. А люди сидять знизу і, власне, дивляться на ікони. То я так подумав і звернувся до вашого керівництва, до Ярослава Індікова, що чи можливо взагалі якось зробити трансляцію на екран. Тобто, щоб люди взагалі бачили виконавця, ну, як то прийнято, як ми прийнято на концертах. Да? Ярослав Володимирович. Тільки за також. Тільки за, да, допоміг, все організовано, швидко, тобто вже все наладжено. Зараз друкуються квитки, тобто я думаю, що з четверга вже квитки будуть в наявності, афіші, і в принципі можна звертатися в костел, Римо-католицький костел, звертайтесь.
На вулиці Декабристів, так, 32, ще раз нагадую. Ну і, звичайно ж, від нас, друзі, щоб ви не забули, ми будемо вам нагадувати і в нашій постійній рубриці «Афіша». Тому я думаю, що варто 29 жовтня відвідати цей благодійний концерт і долучитися до допомоги маленькому Максимчику. Тим паче, що дійсно назва справжній гасло. Яке щастя допомагати жити не тільки для себе. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дмитро Бачинський сьогодні був у нас. Thank you.